1 вересня стартував новий навчальний рік у 27 школах Ужгорода. Із 16,5 тисяч загальної кількості учнів не сіли за парти 2 тисячі школярів. Хтось ще відпочиває, хтось не добрався від бабусі з дідусем та інших причин. Решта, попри незручності, готові дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, аби тільки не повертатися до дистанційного навчання. Хотів іти в школу. Ні, не важко. Ти ж вдома, ти ж в школі. Сложно в масках. Як школярам, так і їх батькам довелося адаптуватися до карантинного навчання. Все розказав, все зробив. Вважаю, що це краще вони ходили через день, бо тиждень вдома, тиждень – це тиждень, дитина сидить вдома, нічого не робить, ніяких завдань, дають тільки математику поки що. Ну, це важко для дитини. Потім доганяти, одні вдома, одні… Вважаю, що це неправильно, що потрібно якийсь другий підхід підібрати дітям, щоб вони всі або разом вчилися, або якусь іншу методику навчання. Хочу, щоб ходили в школу, щоб якісь міри приймали, дезінфікували, щоб вчилися в школі. Дуже хочу, бо в принципі ми пояснювали, що потрібно носити маску, щоб не заражати один одного. Хоча в класі вони знаходяться без маски, тільки на коридорі. Нормально, все пояснили. Дистанційне навчання – це важко, бо це батькам важко, їм треба пояснювати теми. У нас не викладають онлайн навчання. Це все на розсуд батьків, як батьки будуть сидіти з дітьми, так і вони будуть знати. Все на плечі батьків лягає. Відповідно, що важко і працювати, і з дитиною сидіти. Пішли, але знову ж таки, тиждень вчаться, тиждень не вчаться, тиждень дистанційно. Це, я вважаю, це неправильно. Тому що цей же вірус, він тягнеться… Не з лютого, цей вірус тягнеться з серпня-вересня. До того були епідемії грипу, чомусь такої паніки не було, масок не було. І лікувалися люди, смертність ніхто так не фіксував. Зараз, як на мене, більша смертність від інших хвороб, ніж від коронавірусу. Хай просто перевірять статистику. Розумію, треба дотриматися заходів безпеки і так далі. Але я вважаю, що це перебор. Коли дивишся в тих же супермаркетах народу неміряно, як кажуть, це нічого. Зате обмеження в маршрутках, що створює дуже незручності дітям добиратися, як хочете, так добиратися до школи, ми з району добираємося. Ну, для дитини то дуже шкодить, оця маска, сидіти в маскі, я так рахую. Я так рахую. І думаю, що так всі рахують. Але закон є закон. Поки все нормально, лиш би не закрили школи, розумієте самі. Тому що навчатися так, що то дуже важко їм, мені це так каже, і батькам важко. 100% дотримуватися всіх, що там те саме говорять, і ліпше вчитися дітям в школі, звісно. А то що тут, те саме, школи закриють потім як? То що, нашим дітям не треба вчитися? Перші 2 тижні – адаптивний період для навчальних закладів. Кожна школа організувала освітній процес залежно від можливостей. Так, в Ужгородській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням англійської мови, де 22 класи, 710 учнів та 54 педагоги – навчання в одну зміну. Загальні правила для всіх – у школу стороннім і батькам зясь. Зранку температурний скринінг працівників, вчителі на уроках у захисних щитках. Діти без масок на перервах – уникати скупчень, масковий режим, регулярна дезінфекція рук і приміщень. Уроки я проводжу захищеною. Ви бачите на мені щиток, який допомагає мені захистити себе, власне. Працюється у щитку комфортно. Можливо, це виглядає не дуже естетично, скажімо так, але він не пітніє в мене, цей щиток. Дихається вільно, діти бачать мої емоції, моє обличчя, мовлення моє не змінюється від цього, не страждає, тому я рахую, що це можливий варіант захисту в тих умовах, в яких ми всі опинилися. Різні перерви для різних класів, тобто для перших класів перерви в один період часу, другі, четверті мають перерви в інший час і, відповідно, 5-11 мають перерви свої. Перші класи приходять на 9-ту годину і заходять в школу тоді, коли всі учні на уроці. По всій школі є розмітка, стрілки, куди повинні рухатися учні. Всі учні рухаються по правій стороні. Кожен день ми проводимо з учнями бесіду, тому що для них це дуже важливо. Вони не запам'ятовують з першого разу. Інколи вони і не дуже хочуть запам'ятовувати.
З цього приводу проводиться бесіда кожен день з учнями. Також у нас стоять антисептики безконтактні, рідке мило, паперові рушники, сушки у нас є в наших санвузлах. Тривалість уроків, перерв, кількість змін, поділ учнів на підгрупи та інші особливості навчального процесу затверджує педагогічна рада кожної школи. На адаптивній стадії заклади моніторять ситуацію, потім несуть при необхідності корективи, аби якнайкраще організувати освітній процес. Як буде організоване харчування дітей в освітніх закладах – одне з нагальних питань до мера міста. Харчування дітей буде здійснюватися в різний час. Заклади самі розподілили таким чином, щоб не було скупчення дітей. Хворих дітей у нас зараз немає, так само, як у нас і немає. Значить, за ці дні не зафіксовано жодного випадку, щоб захворіли наші вчителі, наші викладачі. Мільйон гривень на закупку засобів індивідуального захисту для всіх закладів освіти. Це і школи, і садочки, виділено із міського бюджету. Ще 1 200 000 гривень передбачать на ці потреби на наступній сесії. Якщо у класі буде виявлена хоча б одна хвора на коронавірус дитина, клас закривають на карантин. Якщо місто потрапляє у червону зону, всі заклади переходять на дистанційне навчання. Тож, аби цього не сталося, варто дотримуватися карантинних вимог.